Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо розмовляти про адаптацію, інтеграцію внутрішньо переміщених осіб на Львівщині. І тема від соціально-культурного життя до економічного життя. Цю тему добре знають представниці територіальних громад, які працюють з внутрішньо переміщеними особами. Це пані Анастасія Пирогова, психологиня. І представляє вона сьогодні одразу так, якби два міста. Місто Самбір, якому вона зараз уже майже рік. Ну, це ви уточните, розкажете більше, так? І місто Запоріжжя, звідки сім'я пані Анастасії переїхала на Львівщину. Пані Галина Рось, краєзнавиця, Новояворівська територіальна громада, Новояворівський краєзнавчий музей. І так само великий практичний досвід роботи з внутрішньо переміщеними особами. Ми впродовж 40 хвилин не зможемо говорити про всі проблеми. Спробуємо виокремити найважливіші. От внутрішньо переміщена особа приїжджає на Львівщину або не доїжджає до Львівщини, але хоче вибрати той регіон, де вона би мала бути. Чим вона має керуватися, хто їй має допомогти? І я запитую про це пані Анастасію Пирогову, тому що знаю, ви є автором дорожньої карти для ВПО, для внутрішньо переміщеної особи, дорожньої карти, де є поради. От з власного досвіду, як це було у вас? Так, ми також приїхали в місто Самбір і почали шукати, що треба робити, як реєструватися. І потрапили до місцевого соцзахисту. Ви їхали, пробачте, саме у Самбір? Ми їхали не в Самбір, ми їхали будь-де, де буде безпечно. І так впродовж нашої поїздки ми вирішили, що це буде Трускавець, але ми коли приїхали, не знайшли житло. І друзі друзів допомогли нам знайти житло і нам надали прихисток, люди з Самбору. І надали кімнату у своєму будинку. Ми – це хто? Це наша сім'я. Це дівчата з нашої сім'ї, це моя мати мого чоловіка, це наші кішки, це моя дитина, донька 6,5 років. І дорога була важка, 4-5 днів ми їхали. І коли ми приїхали, звичайно, що ми були в такому стані, що ми взагалі не знали, куди нам звертатися, куди бігти, де отримати якусь допомогу. Знали, що треба реєструватися. І саме в соцзахисті ми зареєструвалися. На той момент ще була, не було такої інструкції, що треба робити. Саме тому я створила дорожню карту, тому що люди приїжджають в стресі, вони розгублені, а в цій дорожній карті є чіткі вказівки, куди треба звертатися саме в Самборі, по якої адресі, і яку правову допомогу можна безкоштовно отримати, психологічну допомогу, які заклади медичні можна звернутися по допомогу, заклади освіти, ну і багато ще іншого. Так, чому лише на Самбір? Бо там телефони самбірські, так? Так. Самбірська. Ця дорожня карта зараз допомагає скільком ВПО на Самбірщині? В Самбірі зараз 3600 внутрішньо переселених осіб. В самому? У Самбірській громаді? Так. В районі близько 14 тисяч було. Інколи люди їдуть, хтось приїздить знов, тому що коли починаються обстріли на сході, звичайно, що люди наважуються їхати. Але найбільше людей приїздило це на початку, звичайно. Так само і ми, коли в березні, багато хто в березні приїхали, ми так само приїхали. Ну і сама дорожня карта, я думаю, вона буде допомагати. Я не хочу тільки, щоб вона була для Самбора. Я хочу це запровадити і в інших містах, де є внутрішньо переселені особи. І тому запрошую людей звертатися. Я можу надавати шаблон, і вони можуть заповнювати цю карту своїми місцями, міст там, де є внутрішньо переселені. Це добра порада для наших глядачів. Тобто, ваш контактний телефон, є такий публічний телефон, який ви можете назвати в ефірі? Я можу вже залишити. Так. Ну, найліпше його назвати, бо ви можете залишити коли? Після ефіру? Той контактний телефон, який маю надати, то його добре, треба... Ми тоді у Фейсбуці, в Ютубі під відео напишемо цей контактний телефон. І це мало би бути так. Вам телефонують з іншого районного центру, наприклад, з іншої громади, і ви якби заготовочку даєте, от що треба для ВПО. Так. А як це в Новояворівську? Оцей перший інформаційний, таке перше інформаційне табло, яке мало би зустрічати ВПО, як відбувається?
відбувалося? Так, Новояворівськ – прикордонне розташування, тому через нашу громаду пройшло дуже багато людей. Люди, як каже Анастасія, втікали просто від війни і не знали, де вони зупиняться. До мене телефонувало дуже багато знайомих, з якими я десь зустрічалася в житті, і питали, чи можна приїхати. Із них практично ніхто не доїхав до Новояворівська. Я так розумію, що вони десь дорогою знайшли інші місця, де відчували себе в безпеці. Але так чи інакше, через Новояворівськ приїхало, залишалося на хоча б на одну ніч понад 3 тисячі осіб. Сьогодні в нас проживає 1400 осіб, які вимушено... Пробачте, понад 3 кожної ночі чи загалом? Ні, понад 3 – це такі, які залишалися, тобто які були не просто транзитом проїжджали, а які потребували якоїсь хоча б мінімальної допомоги, надання гуманітарної допомоги, медичної допомоги, тобто які... або за кордон планували виїжджати. Зазвичай так. Зазвичай ті люди, які планували далі їхати, десь шукати себе в Європі. Сьогодні є центр, є координаційний центр, власне, в якому працює теж жінка, яка сама є ВПО, яка дуже добре розуміє внутрішню ці проблеми. Вона також з Запоріжжя? Ні, вона з Луганська. Вона з Луганська, але вони виїхали ще в 2014 році. Тобто вона вже має великий досвід так, бути тут. І загалом сьогодні все дуже злагоджено. Тобто є цей центр, куди люди приходять, вони проходять реєстрацію, відповідно їм надаються контакти. Є досить багато проєктів, які допомагають чи з психологічним станом, чи юридичну консультацію, тому що зазвичай теж така потреба може бути, чи медичне обстеження і так далі. Тобто фактично цей центр координує людей, які приїжджають, вимушено приїжджають. Уточніть, будь ласка, 1500 ВПО зараз у Новояворівську. Про який відсоток цих людей можна сказати, що вони не наважилися поїхати далі в Європу, в ту ж Польщу? Чи не пов'язано це? Я думаю, що ті, що залишилися, то вони фактично, напевно, не ставили собі за ціль виїжджати в Європу, так буду говорити. Або думали, що швидше зможуть повернутися додому, якщо він буде. Ну, але зараз нас багато людей з Луганська, Попасна, Лисичанськ, ті міста, де повертатися. Нема куди. Нема куди. І що ви кажете, як психологиня, от людині, яка приходить до вас в Самборі і каже, я сьогодні зрозуміла, що нам немає куди, або не буде куди повертатися. Що мені робити? Люди, які приходять, перші сесії, перші зустрічі – це надання емоційної, психологічної підтримки. Це просто практика активного вислуховування. Не всі взагалі можуть розмовляти. Поради надавати – це неетично в таких ситуаціях. Але коли людина відгорьовує, вона звільняється ніби від негативних емоцій своїх і потрошки стан вирівнюється. Хоча інколи є такий регрес, ну, тобто я вже працюю з кимось досить довго, і це теж люди, яким нема куди повертатися, або це немає будинку, або це місця, де окупація є. І звичайно, що коли вона йде від мене, їй може бути легше, але коли вона подзвонить рідним або сусідам і дізнається, що там коїться, вона знов впадає в той пригнічений емоційний стан. І звичайно, що перші поради, які від мене мають бути, це задовільнення своїх потреб. Спати, їсти, отримати медичні послуги, тобто всі свої такі базові потреби і задовольнити, а потім вже займатися чимось іншим, щоб покращувати свій настрій і намагатися жити. Вчора була з дитиною на мультфільмі «Мавка», ви знаєте, наш український такий мультик, дуже красивий, гарний. І там казали про те, що коли у світі, коли є лють і вогонь, то гинуть і злі, і добрі. І моя дитина сказала так, як у нас в Запоріжжі зараз війна,
І всі, і люди гинуть. Просто так. І я хотіла б, щоб... Дитині скільки років? 6.5 років, так. І вона часто згадує, вона намагається зрозуміти, вона інколи мене питає. Тобто діти, які зараз це переживають, у них питання... Як у моєї дитини? А чому? А навіщо? А чому ці люди прийшли? А чи не можна порозумітися? А давай я їм скажу. Навіть таке було, що дитина просила записати відео, щоб його побачили ті люди, які можуть на це повпливати. Ось. І я хотіла б сказати, що саме лють і ненависть руйнує життя. Тобто це такі якості, які можуть допомогти військовим, але коли це в буденному житті, це руйнує. Тому я людей намагаюся якось переключити на якісь цінності, які є важливими, на яких можна концентруватися, щоб своє життя втримувати в балансі, в хоч якомусь. Все-таки зависло, зрозуміло вашу відповідь, зависло запитання, відповідь на запитання «не маю помешкання». Що місцеві органи влади зараз кажуть таким людям, яких якби втрата дому, житла, тимчасові пропозиції, довготривалі? Дуже гостра проблема. І сьогодні в Новояворівську є місця компактного проживання людей, які вимушено переселені через війну. Є дві таких локації більших. Це і училище, гуртожитки задіяні, і монастир, де є базові потреби. Звичайно, що про вдосконалення можемо говорити, що хочеться кращих мов і так далі. Але таким показником, напевно, що є, нещодавно мала таку мандрівку з людьми, які в нас зараз проживають. І коли ми приїхали в Новояворівськ, в'їхали в місто, і вони кажуть, о, нарешті ми вдома. Тобто в них проскочила оця думка, що тут, або в цей час вони відчувають, що ми приїхали. Тобто для них тепер Новояворівськ як дім, так? Це так було, напевно, показово, що нарешті ми вдома. Ну, якесь тимчасове житло. Хтось, хто може, купує собі, а... Якісь ініціативні групи, об'єднання ВПО з тим, щоб створювати, я не знаю, кооперативи? Ну, поки такої інформації немає. Звертатися до влади. Єдине, щоб, напевно, вдосконалити, якщо б, наприклад, вони могли користуватися і далі тими ж гуртожитками, але щоб там були, ну, покращувалися умови. Тобто, тому що багато жінок з дітьми, це левова частка, це є або люди пенсійного віку, або жінки з дітьми. І, відповідно, вимагається досить багато складних різних там вищі потреби, буду так говорити. Але разом з тим люди хочуть пізнавати той край, куди вони приїхали. Їм цікаво. Напевно, це пройшов вже оцей етап горювання, і тоді люди розуміють, що треба якось жити. І заходи, які проводяться в нас на базі Новояворівського краєзнавчого музею, здебільшого, вони допомагають людям, власне, адаптуватися, інтегруватися і відчути, де ж вони зараз живуть. І, напевно, що це вдається, якщо люди кажуть, що ми повертаємось додому. На базі, наприклад, на базі нашої роботи, ми дуже акуратно робили ці перші кроки. Спершу ми йшли до місця, власне, де компактно проживають, і робили такі зустрічі. Так? Хотіли бачити зацікавлені. Чи хочете ви пізнати традиції цього краю, де ви живете? Чи вам би були цікаві якісь екскурсії? Куди б ви хотіли? Як? І спершу дуже мало людей приходило. Тобто, якщо живе 50 там в місті, ну, приходило 10-15. Але позитивним є те, що вони потім розказували, там було цікаво, ходіть теж. І таким чином ми створили таку опитувальну основу, де вони залишали інформацію, що б вони хотіли попробувати. Чи якийсь майстер-клас, Яворівщина багата традиціями, у нас Яворівська забавка, Яворівський пиріг. В цьому році вони війшли до нематеріальної спадщини України, про це заговорили. І їм теж стало цікаво. І коли ми запропонували, а ви не хочете скуштувати Яворівського пирога, або брати участь в його приготуванні, чи створити свою яворівську забавку з традиційними кольорами і розписом. І люди відгукнулися. І це вийшов цілий такий
«Каскад». Ціла серія зустрічей, на яких ми давали якусь складову таку майстер-класу. Але найважливіше, мені видається, що найважливіше – це був цей етап вже по завершенні цієї роботи, коли ми просто сиділи і розмовляли. І люди, напевно, вже відчували себе в безпеці і могли говорити. І ми годинами слухали ці історії, тому що кожна окрема людина – це є шалена історія, як їхали, скільки днів, що пережили, що бачили. І були ми в Жешові, це був такий робочий візит, і там розповіли нам, як теж зустрічали з кордону, через наші кордони йшли люди, і коли розповідають, що йде жінка, несе на руках дитину, а іншу поливає водою. Ми не зрозуміли, що робиться, що сталося. Аж поки ближче не підійшли, не зрозуміли, що дитина просто засинала, а вона не могла їх двох нести. І щоб вона не заснула, вона її так якось будила, аж поки там не зустріли вже їх з візочками, відповідними речами і так далі. Та дитина в моменті виключилась. Тобто ця історія переїзду – це, напевно, найскладніше. Поїсти, виспатися і виговоритися, так? Взагалі-то люди, які отримують регулярну психологічну підтримку, вони показують прогрес в інтеграції, успішної інтеграції в суспільство місцеве. Я хотіла ще також додати, що коли у нас в рамках проєкту «Від ООН жінки» проводився тренінг з адвокації внутрішньопереселених осіб, і там також зібралася активна така група ініціативних переселенок, які говорили про те, що їм хочеться якось впливати на життя в громаді, їм хочеться бути задіяними. Оце сьогодні тільки розмовляла з органами місцевого самоврядування стосовно виділення місця під клумбу, яку будуть висаджувати. Так. Щоб квіти висадили саме переселенці. У нас є одна дівчина, яка з Луганської області, вона на цьому спеціалізується, і вона дуже сумує за роботою з землею. І думаю, що буде такий проєкт. Також це прибирання, наприклад, сміття. Люди казали, а ми б хотіли влаштовувати якісь суботники. Також от казала Галина стосовно того, що люди збираються і потім розмовляють. У нас також є громадська організація «Місцева територія арт», яка надає психологічні послуги. Я також з ними співпрацюю. І це групи психологічної підтримки, а також курси англійської мови, безкоштовні, базової мови англійської. І люди там також, вони роззнайомляться. Хто проводить ці курси, ви скажете? Ці курси, до речі, проводить також внутрішньопереселена особа. І групи психологічної підтримки також внутрішньопереселена особа. Тобто це успішні історії, які є у нас в громаді. Це з Херсона жінки. Ось так вони себе прилаштували до подій. І те, що я казала, що відчувати себе важливими, відчувати себе корисними. І після цих зустрічей люди спілкуються, їх круг коло друзів розширюється, і, ну, і настрій поліпшується, звичайно. Ну, це ви зараз сказали про такі соціальні волонтерські проекти, так? Це проекти за підтримки організацій закордонних, так, міжнародних. А от щодо роботи, от наскільки ВПО можуть знайти і знаходять ту роботу, яка їм потрібна? Важке питання. Знаю, що в нас, в нашій громаді, є жінки, які направду такі беруться за все, що можливе. І знаю, що пані Ірина бігала на роботу, напевно, там кілометрів 4 було від того місця, де вона жила. А на 7 ранку їй вже потрібно було там бути на території відпочинковій. Це така сезонна була робота, тобто тільки влітку вона могла там працювати. Але коли вона захотіла влаштуватися вже десь там, чи в садочок, чи десь торгівельні точки, то отримала відмову через те, що говорить суржиком, і виявилося, що це питання є для них теж актуальне загалом. Тобто з останніх наших таких опитувань, чим би хотіли зайнятися і на які б курси, що би було цікаве, то курс вдосконалення української мови – один з пріоритетів. А от наш бізнес львівський, він виявляє якийсь особливий інтерес до ВПО? Ну, я не знаю, зараз думаю, наприклад,
можуть бути кравчині, можуть бути швачки, можуть бути якісь професії, які можна було би зорганізувати під потреби певного бізнесу. Немає таких прикладів, невідомо. Я знаю, що у нас є з внутрішньопереселених осіб люди, от ви сказали про швачок, і є такі вакансії. Але це залежить від людини. От Галя сказала стосовно того, що інколи, якщо людина почула або пережила те, що її відмовили, їй важко вже знов піти і щось пробувати знов. Тому це від людини залежить. Я завжди кажу, що треба питати, треба, можливо, перекваліфікування проходити якесь. Тому що зараз дуже багато онлайн безкоштовних проєктів, які надають на якусь освіту, актуальну наразі. І інколи я бачу, що люди... От так само дівчина, яка зараз викладає ці курси англійської мови. В Херсоні в них був свій готель. Тобто вона взагалі іншим займалася останні роки, розумієте? Але коли ти приїздиш і тобі щось треба змінювати в своєму житті, треба пристосовуватися. Ще мушу зазначити, що великою проблемою для самозайнятості, для влаштування на роботу є те, що багато жінок є з малими дітьми. В нашій громаді питання садочку завжди було важким, тому що Новояворівськ він пережив такі етапи, коли садочки всі закривалися, так, сірка припинила існування, а потім знов пік, і, до речі, Новояворівськ кілька років був лідером серед народжуваності в Україні за відсотковими показниками, то садочками у нас, в принципі, проблема. А коли от зараз є потреба також жінкам, ну їм ж потрібно десь залишити, якщо є сім'ї, п'ятеро, троє дітей неповнолітніх, багато таки ті діти продовжують навчання онлайн, тобто зберігають в своєму класі, так? Є такі, які ходять офлайн, тобто в наші школи, але питання садочків зараз дуже гостре. І навіть не стільки вже і мало того, що місць немає в тих садочках, але ще є і такі бюрократичні проблеми через те, що не можуть мати карти вакцинації. А якщо не маєш карти вакцинації, не можеш взяти до садочка. А якщо говорять, що вона є втрачена, слова матері не завжди хочуть вірити. Проходити повторну вакцинацію не хочуть. Не хочеться, тому що це тобто такі, начебто, тупі, ну, прості речі, які би можна було вирішити, але вони якось б'ються об стіну, і ці жінки з цими маленькими дітьми, вони їм... Окрім того, що скоро буде літо, і будуть канікули, і також у нас також є така потреба в просторі для дітей. Так, це теж потреба є. Ми навіть думали, що можливо так якось це організувати, щоб при цих місцях, де є таке компактне проживання, мав би бути якийсь простір, щоб допомагати з дітьми, щоб жінки могли працювати. Ну, це розмова пішла про гроші. Тобто про інвестиції, про спонсорів, про державні гроші. Було б приміщення, то були б внутрішньо переміщені жінки, які могли б самі в тому приміщенні організувати свій дитячий садок. Ну так, якщо простіше казати. І працювати, так. Очевидно, нам треба знаходити якісь нетрадиційні методи, бо традиційними багато проблем будуть лише посилюватись, поглиблюватися і не вирішити. Наскільки ВПО є адаптовані, інтегровані або залучені до прийняття владних рішень? Чи влада на місцях чує їх? І якщо так, то в який спосіб, які канали спілкування з владою? От на прикладі вашої громади. В нас, в Новоєврійській громаді, влада чує, тому що, власне, були надані житло, тобто можливості для того, щоб залишилися люди в громаді. І, в принципі, на проблеми і потреби створений цей координаційний центр, є чимало зустрічей, в межах яких є можливість задати прямі запитання. І, в принципі, знаю, що навіть мер, так, голова громади задиктовує свій телефон просто на зустрічах,
якщо є якісь нагальні потреби, що можна звертатися. Тобто з цієї сторони відчувається підтримка влади. Щодо бізнесу, ви говорили за гроші, чи є якась зацікавленість там внесення більше, напевно, міжнародні фонди, які приходять для того, аби вплинути на цю інтеграцію, допомогти. Там, знаю, центр філантропи, вони там сприяли, щоб громадська організація «Гостинець», ми робили спільні ці заходи, майстер-класи для ВПО. Тобто більше це є фонди, які приходять і допомагають. Щодо бізнесу, поки що складно, хоча серед жінок, якими ми там проходили опитування, є і швеї, є, але от питання самозайнятості і питання працевлаштування зараз дуже гостре. У нас так само можна прийти і з будь-якою справою звернутися до органів місцевого самоврядування. І наразі говорили про те, що є така ідея створити раду ВПО, для того, щоб це була не просто ініціативна група, а саме така рада ВПО, де можна було б якісь актуальні питання підіймати і вирішувати, і писати звернення. Для того і був тренінг з адвокації, щоб люди розуміли свої права, свободи і могли спокійно, вільно звертатися до органів місцевого самоврядування. Можна я ще скажу таке важливе питання, що от Галина сказала стосовно того, що працюють саме ВПО з ВПО. І я вважаю, це дуже правильно і так має бути, тому що більше розуміння, більше терпимості саме у внутрішньопереселених осіб. Особливо ті, хто приїхав на Західну Україну, наприклад, там в 14-15 роках, вони вже пристосувалися, вони вже і з місцевими знають, як спілкуватися, і вони можуть допомогти швидше інтегруватися тим, хто тільки приїхав. Тому що насправді є така проблема вигоряння на місцях. Ну, тобто, я думаю, що це не тільки у нас. Люди втомлюються, це нормально. І, звичайно, з цими людьми теж має хтось працювати, тому що ми зараз всі в стресовій ситуації живемо. Не тільки ті, хто поїхав і лишив свої будинки, хто пережив втрати, і також і тут. Тому що всі, хто прийняв рішення бути в Україні, ми знаємо, що немає такого прям безпечного місця. Правда? І ми прийняли ці реалії. Так. І тому вважаю, що реально дуже потрібно, щоб працювали з переселенці саме внутрішньо переселені особи. Тобто позитивні історії тих ВПО, які в 2014 році приїхали у ваші громади, вони мають ефект. Можу сказати дуже гарний приклад. В нашій громаді приїхало подружжя із Харкова, але вони свій переїзд планували ще до початку війни. Тому вони якби і мають статус ВПО, але якби вони 23-го вони хотіли приїхати, а так сталося, що вже війна. І вони дуже гарно перенесли свій бізнес, можна так сказати, свою справу улюблену, напевно, більше так. У Харкові в них був в університеті Каразіна, в них був величезний науковий такий центр, музей «Цікава наука», своєрідний. Тобто, де можна було все фізичні явища попробувати, побачити, відчути. І зараз вони відкрили теж такий центр науки «Кристальня» в Новояворівську, де стараються показати, простір зовсім менший, тому що я колись була в них у Харкові, але тим не менше вони себе реалізували. Тобто вони продовжують робити ту справу, яку вони мали у Харкові. Вони створили той простір, влада пішла їм на зустріч, на оренду цього приміщення і так далі, тому що це теж в комунальному закладі. І сьогодні вони, діти приходять з величезним задоволенням, приймають участь в їхніх екскурсіях і так далі. Тобто такий успіх теж є. Це вже як бізнес працює, чи на донорських? Є фонди, я знаю, що вони працюють, не знаю точно як, але я знаю, що є фонди, які їх підтримували, але фонди, вони дають можливість укріпитися, а далі вже потрібно буде працювати. Директор обласного центру зайнятості розповідав, що зараз дуже багато є програм для самозайнятих, треба ФОПом зареєструватися, і можна одержувати безповоротні такі чималі нормальні суми, якщо справи йдуть успішно. У ВПО це немає успіху.
У деяких має. Ми знаємо, що в звичайному житті не всі люди підуть шляхом підприємця. Така дійсність, що багато хто добре виконує роботу. А, легше бути найманом, не відповідати. Ти знаєш, ти допрацював до п'ятої. Коли ти на себе працюєш, то це то інколи 24/7, правда? Але ось нещодавно у нас був збір, така форма була, на тренінг стосовно розвитку власного бізнесу від жіночих перспектив. І там люди зареєструвалися. Ну, взагалі-то я спілкувалася з куратором, вона сказала, що дуже багато людей зареєструвалося. Я не знаю, як розподіл був саме по львівських громадах, ось, але дуже багато. І там буде якийсь відбір людей, які найбільше для цього підходять. Це цікаво, та, тому що там 25 проєктів, яких люди будуть писати бізнес-плани, але це має бути дійсно таке тверде бажання, я так розумію, від цього фонду, що людина хоче працювати. І там даються якісь певні кошти для того, аби стати на ноги і почати власну справу. Треба ну, таким, там ключове слово «певні кошти». Які кошти? До 3000 доларів. Тобто це тут мова йде більш про такі самозайнятість, тобто коли жінка може залишатись фактично недалеко від дому, мати свій вільний графік роботи і тим не менше мати якийсь прибуток, чи це там манікюр, так, сказати, чи та, там та. Перукар. І фактично, якщо це є в місцях компактного проживання, тобто і клієнти фактично вже є, тому що всі вони, ну не всі, але більшість користуються такими послугами. І тобто людина би могла на місці вже і дітей глядіти, і гроші потрошки. Ви навчали, як випікати яворівський поріг, але пиріг. Перепрошую, але Новояворівськ міг поповнитися багатьма рецептами ВПО. Ми цього не пропустили. Ми цього не пропустили, і коли ми робили зустріч, власне, і частували єврейським порогом, показували, як його готувати, то теж залучали і просили або принести, якщо вдалося смокола кіно, але там з кухнею трошечки були проблеми. Хоча одна жінка нам пиріжки дуже смачненькі принесла. Пані Ірина, дякую, їм дуже було смачно. Ми ними гостилися, але багато розказували свої рецепти. Розказували, ділилися. Тобто це ці вечори, ці зустрічі, вони завжди затягувалися надовго, тому що це завжди тягнуло за собою обговорення. А як вас? Цього року ми вчили наших гостей колядувати. Тому що коли ми прийшли і запитали, чи ви знаєте колядки, то багато хто не знає колядок. Або думає, що знає, але це не колядки. Та, якісь там віршики, віншування у нас кажуть більше. Ми роздрукували тексти таких найбільш популярних колядок. «Нова радість стала», «Щедрий вечір тобі». Спершу прийшли теж до них додому, тобто до них, щоб вони розуміли. Там зробили оголошення, що ми чекаємо на вас в музеї, приходьте, будемо колядувати. Діти підготували теж виступи. І ми разом всі, хто з листочок, хто з пам'яті, ми колядували. І це такі дуже... трепетні моменти, я б сказала. Ну і делікатні водночас, делікатні. Тому що тут може бути якесь нав'язування. Хтось з ВПО може сказати, що я там, або атеїст, або ходжу до УПЦ МП, і я таких колядок не знаю. Ми будемо колядувати. Оці делікатні такі проблемні моменти вдається вирішувати? І хто мав би тут якраз бути отим модератором таких вирішень? Делікатних проблем, які постають у комунікації між місцями і ВПО, і навпаки. Проблема між комунікацією, напевно, що зараз вже от ті люди, які вже стільки часу живуть, ті, що залишилися зараз, фактично немає. Проблеми були. Було дуже багато проблемних історій, коли люди залишалися на ніч, на дві, на три, на десять. Ну, було по-різному. Тобто це все ми теж проходили з викликами поліції і так далі. Тобто ми не будемо говорити, що все так було ідеально. Ну, проблеми і в Польщі, і в Європі. Вони повсюди, тому що ну, вони повсюди, і цього важко уникнути. Це теж момент, він є присутнім. Але загалом якоїсь проблеми в комунікації, мені видається, немає. Тобто люди не говорять про те, що там, а з нами не хотіли говорити, або там ще якось.
Мені здається, що усюди є такі люди, які можуть створювати проблеми в будь-якої області. Так, так, так. І будуть сварки, і вони є насправді. Я знаю, що інколи стосовно мовного питання були проблеми такі. І це я кажу за всю Україну, не тільки там за Самбірський район. Так? Ось. Але я знаю дуже багато людей, які сприяли інтеграції, які вони не тиснули. Навіть так мене прийняли своє коло, так, психологів. В Білому домі, коли я прийшла і попросилася волонтерити. Я бачила... У Білому домі? Ну, це у нас так називається. Білий дім – це районна адміністрація. Ось, і там були всі, я побачила, що там написано психологічна підтримка, я думаю, мені теж треба туди допомагати людям. І ось так мене прийняли в коло, і я розповідала свою історію, і це було з розумінням вислухано. І насправді, а є такі люди, що мені кажуть, що там якісь сварки на ринку, там ще щось відбувається, але... Коли люди про таке сваряться не на часі, так це говорить про те, що в них є якийсь внутрішній свій біль, який вони просто виражають через це питання. Це я кажу, що ніж бути диванним критиком, піди і зроби добру справу, і тоді відпадають всі конфлікти в голові, ти вже розумієш, що в тебе просто немає на це ні часу, ні сил, нічого. Так, так, так. Ну, ми хочемо, не хочемо, політику не обійти, так? Росія, Путін зараз задекларували свою зовнішню політику, що у них унікальний русський мір, і цим унікальним русським міром вони будуть як танком їхати по всьому західному, що є ворожим до русського міру. Тобто, як би ми не боролися з цим русським міром на фронті, на словах, теоретично, науковому, але, на мою думку, найбільша боротьба з цим русським миром – це на рівні комунікації звичайних людей. У побуті, у звичайному нашому житті. Наше звичайне життя має бути якіснішим і ліпшим, і наша ця комунікація від того русского міру. Вона має показувати у своїй масі перевагу, я навіть не скажу українського, я скажу цивілізованого над нецивілізованим. Бо тут вже не просто боротьба русского міра і українського світу. Тут боротьба чогось чорного з чимось світлим. Як ви вважаєте, це може бути реалізовано у цих адаптаційних, інтеграційних процесах ВПО? І щось підказують нам гості, щось підказують господарі, а потім уже і не... розрізняють ролей господарів і гостей. Сьогодні, коли їхала на передачу, була свідком розмова, коли водій говорив з жінками, і вони на потяг поспішали, їхали в Харків. Тому що вони теж виявилися, що є переселенцями, вимушено переселеними особами, які з Новояворівська їхали від Львова в Харків на потяг. І в розмові дівчинка сказала, що вона ніколи до цього не була на Західній Україні. І вона десь мала якийсь такий стереотип, ну, що може їй не треба. В такому розумінні, що а може їй не треба. Нащо їй тих бандерець? Нащо тих проблем? Відомо, як зустрінуть. От, нас сварять за російські слова і так далі. Але вона настільки... тепло потім говорила про те, наскільки вона була вражена. І оце мені просто, мене ця ситуація підвела і нагадала, що багато, багато з людей, які вимушено переїхали сюди, вони переживали. Вони переживали, як зустрінуть. Зрозуміло. Ви ставте крапку. Гарно добре. Сказали, переживали крапку буквально півтора хвилини до закінчення. Пані Анастасія. Продовжіть, будь ласка. Я продовжу. У нас, знаєте, такий анекдот гарний у психологів. Це скільки потрібно психологів, щоб замінити лампочку? Тільки один, якщо лампочка хоче змінюватися. Так само і з людьми. Я думаю, що кожен має слідкувати за собою, зрощувати свій мозок, свої розумові здібності, читати книжки і розповсюджувати ту правдиву, правильну інформацію, яка має бути. Тому що у мене, наприклад, такого не було стереотипу. Я завжди хотіла побувати подовше на Західній Україні. Мрії здійснюється, хоч і поганим шляхом, але насправді тут дуже багато гарних людей. Мені дуже подобається, як виховують дітей. І це для мене прям відкриття.
Я всім кажу, це тепер про це. А донеці вашій теж це подобається? Їй подобається, тому що вона в мене гіперактивна, і тут це цінується, знаєте. Тому я дуже вдячна людям за відкритість, за те, що визнали, за те, що прийняли, надали допомогу. Насправді, я дуже багатьом вдячна, тут не вистачить ефіру, щоб всіх перерахувати, кому я вдячна. Напевно, люди стали іншими, правда? І... Так, ми всі стаємо іншими. Я думаю, що ця інтеграція і взаємодія, яка зараз відбувається, вона дуже багато змінить для України. Позитивному. Взаємообмін. Так, так, так. Це вже на роки. Час сплив. Дякую за те, що прийшли на перший західний. Анастасія Пирогова, психологиня, місто Самбір, місто Запоріжжя, Галина Рось, краєзнавиця, місто Новояворівськ. Дякую, що дивилися і слухали. Ставте запитання і продовжуйте діалог з нашими гостями в майбутньому.